Сьогодні підтвердився факт застосування військами Російської Федерації хімічної зброї проти захисників Маріуполя. Відомо, що найбільше металургійне підприємство «Азовсталь», яке вже практично знищено, саме над територією «Азовсталі» використано невідому хімічну речовину, кілька людей отримали хімічні опіки. Корпус морської піхоти та Нацгвардія продовжують мужньо захищати Маріуполь, стримуючи таким чином 10-тисячну групу окупантів. Президент України різко розкритикував дії Росії та звернувся з відповідною заявою до народу України та міжнародних партнерів. Відомий терорист ДНР Едуард Басурін на прізвисько «Божевільний Дік» або Едвард Одурений виступив на російському телебаченні із заявою про обґрунтування використання хімічної зброї проти військ України. Нагадаємо, раніше Путін заявив, що вважає, що для порятунку життя своїх терористів вигідніше застосувати хімічну атаку, наводячи приклад США, які застосували ядерну зброю проти Японії в період Другої світової війни та хімічна зброя у В'єтнамі. Новини від союзників. Нагадаємо, що 7 квітня Сенат Сполучених Штатів Америки одноголосно ухвалили закон, який дозволяє президенту Джо Байдену використовувати програму Ленд-лізу, востаннє використовану під час Другої світової війни, пришвидшити відправку військової техніки та інших видів постачання в Україну на тлі російського вторгнення. 9 квітня до Києва з візитом прибув прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон. Він провів переговори з Зеленським і пообіцяв Києву 120 бронеавтомобілів і протикорабельних ракет «Гарпун» для захисту Одеси від російського флоту. На Даунінг-стріт кажуть, що британський прем'єр особисто зустрічається з Зеленським, щоб продемонструвати свою солідарність з народом України. Лідери обговорять довгострокову підтримку Великобританії, України та прем'єр-міністра оголосить про новий пакет фінансової та військової допомоги, додали в офісі Джонсона. Також вже відомо, що бронемашини «Бушмастер» вже прибули до України від наших партнерів з Австралії. Дякуємо світу за підтримку України та її героїчного народу в боротьбі проти окупантів. Все буде Україна, ми переможемо, слава Україні!